Всім привіт! Вітаю вас в третьому і завершальному відео про кіно, про то, хто створює кіно. І відразу попереджую, що якщо ви не бачили попередніх частин, то обов'язково подивіться. Тому що там я розказую про дуже багато професій, про які я буду згадувати в цьому відео, але я тут не буду на них зупинятися. В цій частині я якраз буду розказувати про останній етап створення кіно, тобто про постпродакшн, про поствиробництво, якраз про тих, хто займається цим поствиробництвом. Почнімо? Звичайно, що продюсер і режисер, вони відповідають за все кіно, за створення на усіх етапах. І тому вони приймають участь в кожному етапі, як вони вже згадували в третьому відео. А от вже, наприклад, сценарист, він не завжди присутній на цьому етапі. Хоча часто він якраз хоче слідкувати і хоче знати, що якщо, наприклад, якусь сцену треба буде вирізати, він хоче це погоджувати. Але він також не завжди там присутній, не завжди присутній на монтажі, не завжди є, власне, присутнім на тому третьому етапі виробництва кіно. І зараз я хочу також згадати про професії, про людей, про яких я згадувала в попередньому відео. Я про них не буду розказувати, чим вони займаються, просто нагадаю вам і також нагадаю, що вони входять до цього етапу виробництва кіно. Ну і це, звичайно, що композитор, звукорежисер, який на цьому етапі, власне, відповідає за запис звуку, це редактор, це музичний редактор, це актори, якщо потрібно їхні голоси записувати додатково або якісь шуми, це також режисер світла, тому що світло також на цьому етапі, власне, будується. Звичайно, як я вже згадувала в попередньому відео, електрики, бригада електриків, вони також відповідають за те, щоб були комп'ютери і все було взагалі можливо до реалізації на цих комп'ютерах. Ну і звичайно, що на цьому етапі також присутній керівник виробництва. Я вже згадувала, що він керує бюджетом, і він також керує бюджетом на цьому етапі, тобто він розподіляє на які там спецефекти або на які частини монтажу, скільки піде грошей, він складає графіки, хто ким чим займається. Він також на цьому етапі має дуже багато роботи. І зараз якраз ми переходимо до тих людей, до тих професій, які займаються лише суто на цьому етапі, відповідають за цей етап створення кіно. І взагалі я не згадала, але цей етап також поділяється на дві частини. Це, власне, оцей монтаж. Монтаж звуків, монтаж відео, монтаж усього, що ми бачимо на екрані. Але також є дистрибуція, є розповсюдження. І це розповсюдження промокомпанії, наприклад, спочатку йде промокомпанія, а потім вже йде сам фільм чи серіал. І також це є ще один етап, який входить в постпродакшн, але є якби окремим етапом. І звичайно, що на цьому етапі робляться всякі промо-ролики, робляться фотосесії і так далі. І про це все я також розкажу, але трошки пізніше. Ну і перший, звичайно, що про кого я хочу згадати, це звукооператор. І він відповідає за запис тих звуків, які під керівництвом звукорежисера. Тобто, якщо звукорежисер ще деколи приймає участь власне в виробництві, щоб знати, які звуки до якої сцени підуть, і щоб взагалі розбиратися в цьому кіно, і щоб підпасувати ці звуки, то звукооператор він записує ці звуки власне під керівництвом звукорежисера. Вони дуже тісно співпрацюють разом, і деколи навіть це одна й та сама людина, якщо кіно не дуже масове, якщо кіно не дуже велике. Також є режисер візуальних ефектів. І тут я би хотіла на цьому трошки зупинитися, тому що це дуже розширене поняття, і я би хотіла тут трошки пояснити, що означає бути режисером візуальних ефектів. І звичайно, що перше, чим займається режисер візуальних ефектів, він контактує з студіями, які створюють ці ефекти, він з ними домовляється за всі, не знаю, ефекти, за всі ціни, він з ними контактує, і цей контакт насправді починається ще на етапі виробництва, тому що вже на етапі виробництва потрібно наймати студії і знати, які студії чим займаються. І, до речі, навіть дуже часто буває так, що якщо кіно, наприклад, не масове, або продюсер якийсь не дуже хоче такі стандартні візуальні ефекти, або це не студія, як, наприклад, Marvel робить якісь свої фільми, і в них там є свій режисер візуальних ефектів, або своя студія, компанія, до якої вони звертаються,
то також є фільми, які, наприклад, звертаються до фрілансерів, або фільми, або фірми, які до них звертаються, тому що часто буває так, що, наприклад, є фільм, і на 9-й хвилині має бути якийсь вибух, і цей вибух зробить фрілансер, і живе він, наприклад, за 1000 кілометрів взагалі від місця, де це кіно знімається, і взагалі від місця виробництва кіна, а вже вибух на якійсь 45-й хвилині буде робити якийсь зовсім інша людина, інший фрілансер, наприклад. Тому тут є дуже багато розгалужень, як займаються власне цими візуальними ефектами. І це дуже залежить від бюджету кіно, від масовості кіно, від виробництва, від компанії, від продюсера, від усіх. Спецефекти поділяються на дуже багато видів, як, наприклад, світові кольористичні спецефекти. Це не знаю, коли всі меблі в кімнаті починають набирати іншого кольору і починають танцювати і так далі. Або також буває ретушер. Це той, який замальовує всі недоліки. Як, наприклад, в «Капітані Америка» в Месниках був момент, де він в реальності, Капітан Америка, мав вуса, але в самому фільмі їх не мало бути, і ретушер їх мав замальовувати. Також є спеціаліст комп'ютерної графіки, який, наприклад, нам всім так знане «Зелене трило» робить якимось краєвидом або якимись нереальними речима. Це також все комп'ютерна графіка, також і комп'ютерна графіка по вибухах, як я вже згадувала, або по якихось предметах і так далі. Це все дуже має велике розгалуження, і насправді на цьому етапі, в цих візуальних ефектах працюють маси людей, і вони всі відповідають за щось інше, і навіть відповідаючи за це одне зелене тло, там все рівно є дуже багато людей, які за нього відповідають, які малюють це тло. Також художніх концептів, про якого я вже згадувала в першому відео. Його робота взагалі поділяється на два етапи. Як я вже згадувала в першому відео, він спочатку малює такі як ескізи цих своїх монстрів, щоб їх можна було вписати власне в сторіборд, і щоб художник-розкадровщик міг їх власне гарно скомпонувати і придумати якийсь гарний вигляд. А другий його етап – це на поствиробничій підготовці, коли він цих монстрів реалізує, створює їх візуальний якийсь концепт, їх малює на комп'ютері, не реалізує в реальності, звичайно, що малює на комп'ютері. І, до речі, дуже часто це бувають дві різні людини, що один придумує концепт, тобто малює ці ескізи, а зовсім інша людина малює їх на комп'ютері, а деколи буває це одна й та сама людина. Тому тут вже залежить також від масштабів кіно, від фінансування кіно, від взагалі масовості цього кіно. Також на цьому етапі до дистрибуції ще є двоє людей. Це, звичайно, що режисер монтажу, він відповідає за весь монтаж. І також ще є типограф. Типограф, він займається титрами, займається створенням титрів, їхнім виглядом, їхньою швидкістю, як вони будуть летіти і так далі. І після цього наступає етап розповсюдження дистрибуції, іншими словами. І, звичайно, що цей етап також включає в себе дуже багато роботи різних людей. І знову ж таки режисер і монтажист. І це деколи одна людина, хоча зазвичай їх дві. Вони відповідають, власне, за трейлери, тизери і за усі відеопродукти, які ми бачимо з вами до того, як побачимо сам фільм. Також дуже важливі це графіки і ілюстратори. Вони займаються, власне, проєктуванням всяких брошур, плакатів, постерів, оформленням соцмереж, не оформленням, а цими ілюстраціями, графіками, які ми бачимо в соцмережах. І також тут треба додати, що є ще фотографи, які, власне, роблять фотосесії акторам. Деколи це буває на майданчику, але дуже рідко. Зазвичай це відбувається як окрема фотосесія, де актори малюють, наприклад, на подобі того, як вони грали в цьому фільмі, як їх там малювали, і вдягають так само. І це робиться, звичайно, що для промо-компанії, для розповсюдження цих фотографій, для журналів, для соцмереж і так далі, щоб просто більше людей зацікавити цим кіном. І також є менеджер або директор промо-компанії. І ця людина відповідає просто за все. Звичайно, що на нього працюють цілі компанії людей. І він також відповідає, наприклад, за розповсюдження цих всіх матеріалів, про які я згадувала раніше, як, наприклад, постерів, плакатів, тизерів, трейлерів і так реклами і цього всього. Також він займається домовленостями такими, як що зірки, актори цього фільму чи серіалу будуть їздити по різних шоу і промувати цей фільм. Або ж, наприклад, він відповідає за продаж цього кіно іншим кінотеатрам чи в інші країни, чи домовленості за дубляж.
або з якимись теле- і кінокомпаніями, щоб крутити це кіно, щоб показувати його на рекламу цього кіно, на дубляж цього кіно. Так само він відповідає за те, щоб реклама кіно була розповсюджена на усіх взагалі шарах суспільства, тобто, наприклад, і в кінотеатрах, і щоб блогери про це розказували, і якісь, не знаю, реклами в соціальних мережах, і якісь плакати на вулиці, і так далі, і так далі. Це за це все відповідає він. Звичайно, що він за це відповідає, він не сам це все робить, але він за це відповідає. І я не хотіла розказувати про всіх людей, які працюють, власне, на цього менеджера, цього директора промо-компанії, тому що цей список просто не закінчився ніколи. Але це все, що я вам хотіла сьогодні розказати. І мені здається, що це така найважливіша інформація, яку варто знати, яка цікава і яка справді є важливою під час створення кіно, і що її справді варто знати. Тому в мене до вас знову ж таки питання таке саме, як було в попередніх двох відео. Чи ви про всіх людей з цього списку знали до того? І якщо ні, то напишіть, про кого не знали. А якщо так, то напишіть, чи може ви знаєте ще когось, і я когось пропустила. І щоб я знала, що вам подобалось це відео, і що, в принципі, вам подобається моє відео, то підписуйтесь на канал і ставте лайки. Я тоді буду знати, які теми вам подобаються, і буду більше робити відео на такі теми. Дякую вам усім дуже за увагу. Мені дуже приємно, що ви дивитесь регулярно мої відео. І надзвичайно приємно, що ви коментуєте і ставите лайки. І до зустрічі в наступному відео.